Сённяшні урок мне будзе дапамагаць праводзіць выпускніца педагагічнай групы Дубоўская Мілана Сергеевна. Я буду координировать працу, а Катерина Сергеевна будет консультовать по мове. Добрый день, даследчики родного слова. Сегодня мы отчиняем дверь в карбонку белорусской мовы. Прошу вас вернуть увагу на дошку. Что вы тут бачите? Так, Каліласка, Маша, что бачишь? Так, дякую, великий. Так. Ілюстрації. Малайченко, Ваня. Історії. Історії, добре, Паша. В образи, Малайченко. Так, Каліласка. Казки, Малайченки. Это не просто слово, это маленькая история, які наші предки покинули нам у спадщину. Кожний вираз – это ключ до образу. Кто же не готов стать второклассником поміж словами и экстенсиями? Сегодня мы с вами будем говорить про фразеологизм. Что ж такое фразеологизмы? Узгадываем. А теперь увага. Я достаю вираз, малюнок, а ваша задача поднять картку, яка означає його сенс. Нашли? Поднимаем. Теперь другий фразеологізм. Третій. Наступный фразеологизм. Выдатна. Менавіта сёння мы будзем даследаваць гэтую уласцівасць фразеологізма, але не за партамі, а разам, рука об руку. Ілюструйте, як сніг на голову. Так, сніжинки. Здивлення. Здивлення не забудьте. Глядайте в поле. Малюнок повинен говорить без тлумачення. Час презентовать свои скарбы. Хто почне?
нешта одно і ўсё яшчэ выбірае. Фразеологизм «узнать в облаках» означает, что человек вельми много задумывается, находится в университете мира и неуважен. Не иметь особистого меркования, быть по чужим впливам. Фразеологизм «водить за нос» означає гарного чоловіка. Фразеологизм «лечить ворон» означає бути неуважливим, нічого не робити. Фразеологизм «як снег на голову» означає нечеканість і здивлення. Видатно, молодчинки. Гляньте, як докладно передадений переносний сенс. Хто додасть? Сёння мы не просто вывучили фразеологизмы, мы открыли их душу. Калі ласка, возьмите листочки и напишите один выраз, який сьогодні ожив для вас, і примацуйте на наше древо. Нехай наше древо расте разом з вашим словоуживанням. Гэта сапраўды жывая мова. Вы не толькі запомнілі, але і адчулі яе рытм. Дзякуй за смеласць і творчасць. Мова – гэта не правілы, гэта крылы. Дзякуй, што ляцелі разам з намі.